пори року. Кожна пора у природі чудова, вмій її серцем сприйняти. Кожна приваблива і загадкова, казкою і дивом багата. Завжди у кожну пору року земля казкова, чарівна. Чи в зиму люту і жорстоку, чи як несе тепло весна. І навіть як гуркоче злива, чи град у вікна стукотить, я все люблю. І я щаслива, що випало у світі життя.